У морі поблизу Новоросійська підбитий російський корабель. Це великий десантний корабель «Оленихірський Горняк». Судно перехилене на бік, нібито в ньому серйозно пробоїни, і тепер його буксують до берега. У пабліках шириться відео, яке підтверджує влучання морського безпілотника. Пишуть, що це операція СБУ та ВМС, однак офіційних підтверджень немає. Українська правда із посиланням на власні джерела повідомляє, що дрон мав 450 кілограмів тротилу, а на борту корабля перебуває близько сотні членів екіпажу. Пропагандистські медіа пишуть про тимчасову заборону руху суден у порту Новоросійська. Це, до речі, найбільший торговельний порт півдня Ерефії. Розвідувальна спільнота «Шінформнапалм» з'ясувала, що «Оленегірський Горняк» – це корабель Північного флоту, а не Чорноморського. Три тижні тому, 11 липня, за вказівкою Путіна, судно прибуло до Керчі, щоб забезпечувати транспортування вантажів через великі затори на Керченському мосту. Сильно крен у нього великий. Тонет, пока его тянут, набирает. Посмотрим, если боком зайдет, что там. Он есть. Каждый раз, когда они его тянут, он накреняется. Неспокійна ніч для російських окупантів в Криму. Гучно було у Феодосії поблизу нафтобази. Жителі міста чули кілька вибухів. Окупаційна влада півострова повідомила нібито про роботу ППО. Традиційно відзвітували, що збили всі безпілотники, а пошкоджень немає. Лен, смотри! Слышишь? Что три ПВО в нашей работе? Вон. Слышишь? Ты слышишь меня? Тебя слышно? Вон опять все три. Нефтебазу. Бавовна буде квітнути, так вибухи в окупованій Феодосії прокоментувала начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі Радіо Свобода. Вона натякнула, що нічні вибухи у Феодосії схожі на ті, які нещодавно сталися поблизу Севастополя, там, де ворог зосереджує свою логістику. Всі знають, що там дуже потужне нафтове сховище, де можуть зберігатися дуже великі запаси якраз для Чорноморського флоту. І про це говорилося і коли розквітла перша бавовна ще в районі Севастополя в подібній установі. І зрозуміло, що будуть захищати вони цей напрямок. І зрозуміло, що логістика ворога зосереджена певною мірою в цих місцях, і забезпечення пально-мастильними матеріалами – це дуже важливий компонент бойової готовності, тому бавовна буде квітнути, і це неминуче. Атаки безпілотників у Москві успішні, бо російське військове керівництво зосередило більшість своїх ППО на території України. Про це заявив представник ГУР Андрій Юсов в етері телемарафону. Можливо, вони дотримуються, наприклад, концепції Кутузова, який колись сказав, для того, щоб врятувати Росію, треба спалити Москву. Ну, можливо, частина їхнього воєнно-політичного керівництва саме цим керується, коли розсереджує свої сили і засоби, в тому числі і засоби протиповітряної оборони, і радіоелектронної боротьби, не для того, щоб захищати власну територію, тим більше столицю, а для того, щоб, наприклад, концентрувати їх на тимчасово окупованих українських територіях. І зрозуміло, що таке розсередження, воно робить вразливим для різного роду інцидентів російську столицю на болотах. 40 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби, про це звітує Генеральний штаб ЗСУ. Найгарячішими напрямками на сході залишаються Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський та Шахтарський. Водночас на півдні країни Сили оборони України продовжують наступальну операцію. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби і закріплюються на досягнутих рубежах. На Бахмутському напрямку Сили оборони стримують противника в напрямку південніше та південно-східніше Іванівського. На Авдіївському напрямку ворог здійснив безуспішні наступальні дії північніше та південно-східніше Авдіївки та південно-східніше Первомайського. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі міста Мар'їнка. На Шахтарському напрямку противник здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення західніше Старомайорського та східніше Урожайного. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Мінус 640 окупантів за минулу добу їх успішно демілітаризували українські захисники. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Російська Федерація втратила 248 490 своїх військових. Системно менше загарбників і техніки. 4 танки рашистів та 15 їхніх бойових броньованих машин українські воїни спопелили минулої доби. Не стріляють від учора 19 артилерійських систем ворога. Навічно замовкла ще одна установка протиповітряної оборони. Крім того, напередодні наші захисники збили 27 ворожих безпілотників і подбали, щоб свої мотори заглушили 20 військових автомобілів і 3 машини спецтехніки ворога. Росіяни вбили 2 жителів Донеччини, ще стільки ж поранили. Потрощений шифер на дахах у Курахівці. Там зруйновані 3 будинки. Без стін лишилася оселя в Ямполі. ОВА інформує, що росіяни били по Авдіївці артилерією, ракетами, пошкоджені промислові об'єкти. На Горлівському напрямку окупанти знову вдарили по домівках. Приватні будинки зруйновані у Званівці, у Сіверську. Ворожі снаряди оминули крамницю і школу в Переїзному. 9 поранених на Херсонщині за добу. Москолота понад півсотні разів стріляла по області. Весь день ворог гатив по середмістю Херсону, звітує очільник ОВА Олександр Прокудін. Поцілили у торговельний центр та медзаклад. Харківський, Чугуївський, Ізюмський та Куп'янський райони Харківщини потерпали від російських обстрілів напередодні. Минулося без постраждалих, повідомив голова ОВА Олег Синьогубов. У Бовчанську та Козачій Лопані пошкоджені приватні будинки і господарчі споруди. В селі Бударка, яке окупанти обстріляли з танків, спалахнуло приватне домоволодіння. А в селі Чернещина керована авіабомба поцілила у приватний будинок. Він вщент зруйнований. Через ворожі обстріли масштабні пожежі спалахнули у Петропавлівці. Рятувальники їх уже загасили. Росіяни гатили по Дніпропетровщині з вечора і протягом ночі. Цілили важкою артилерією, реактивними системами залпового вогню. Обласна військова адміністрація повідомляє про 2 постраждалих. У Нікополі понівечені понад 20 домівок, вибиті двері та вікна, пошкоджені покрівлі. Не вціліли декілька сонячних панелей теплиці. Через обстріл перебиті 3 газопроводи і 2 лінії світла. Зруйновані з десяток господарчих споруд і ще 2 знищені вщент. Україна розпочала переговори про безпекові гарантії зі Сполученими Штатами. Про це повідомили в Офісі президента. Делегацію очолює керівник Офісу Андрій Єрмак. США стали першою країною, з якою Україна почала розробляти двосторонню угоду про гарантії. На саміті НАТО у Вільнюсі країни G7 погодили рамковий документ щодо гарантій безпеки для України. Передбачається, що Київ укладе двосторонні договори з кожною країною, в яких будуть чітко прописані умови. Вони не замінюють членство України в НАТО, а діятимуть до вступу Києва в альянс і мають посилити євроатлантичний прогрес нашої країни. Окрім Великої сімки, безпекові гарантії Україні готові надати ще 12 держав. Москві треба сказати досить. З таким закликом до всіх країн-членів ООН звернувся держсекретар Ентоні Блінкен під час свого виступу на Радбезі. Він наголосив, що країни мають виступити з об'єднаною позицією, щоб змусити Росію припинити блокаду Чорного моря. За словами Блінкена, майже 90 країн підтримали комюніке, в якому вони зобов'язалися не допускати використання їжі як зброї. Держсекретар нагадав, що Росія намагалася виправдати свій вихід із зернової угоди тим, що міжнародні санкції начебто обмежували експорт її сільгоспродукції. Насправді ж обмеження не стосувалися російських продуктів харчування і добрив, зазначив Блінкен. А після виходу з домовленостей РФ експортувала більше зерна за вищими цінами, ніж будь-коли.